Якщо горло не ок, зроби пшик. Зроби ок. Смак обирай, без болю ковтай. Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Ну що ж, друзі, ранок марафон з вами. Настав момент нашого зіркового гостя, як я обіцяв. На сьогодні Володимир Шумко. Давайте знайомитись ближче. Володимир Шумко – актор, телеведучий, майстер імпровізації. Народився в Умані на Черкащині. Під час навчання на економічному факультеті Уманського аграрного університету Володимир захопився грою в КВК, що стало першим кроком до його акторської кар'єри. Після кількох років роботи ведучим на весіллях приєднався до театральної студії «Чорний квадрат», де відкрив у собі талант до імпровізації. Саме імпровізація стала невід'ємною частиною його життя і приносить велике задоволення. Цьогоріч Володимир Шумко з колегами запустив школу імпровізації тут і зараз і втілив свою мрію у життя. О, і такою фотографією ми закінчуємо презентацію Володимира і нарешті можемо зустріти його у нашій студії «Ранку марафон». Володимир Шумко, доброго ранку. Доброго раночку. Доброго ранку. Привіт. Ну так, давай пообнімемо. Проходимо за наш прекрасний стіл. Так, де я? Туди, з краєчку. Там. Так, ну от знаєш, для мене завжди здавалося, що жартувати, імпровізувати це те, з чим народжується. І цьому точно не можна навчитися. Можливо, десь ти і права, але я хочу сказати, що цей скіл можна прокачати, як і кожен м'яз тіла. Мозок і імпровізацію, почуття гумору. Все можна прокачати. Ти, я так розумію, з народження качаєш? Я качаю з народження, виріс в качалки. Давайте так. Імпровізаційні качалки. А в тебе в родині багато жартували? У мене так наче всі з почуттям гумору, але було так багато гостей постійно вдома, час від часу думав, що я вже що виріс, я живу в гостях. Я прокидався постійно вже із сусідами в гуртожитку. Жили якісь сусіди постійно вже тусять зранку, ввечері. Не знаю, чи мої батьки так любили гостей. Постійно гості. І хто їх розважає? Діти. Я? А я розважаю їх. Вова, розкажи вірша з матюками. Отак казали. А Вова ходив по дворам, збирав фольклор. І розказував. Народний уманський фольклор. Так, так. Слухай, ну окей, імпровізація. Імпровізація на сцені ми розуміємо, там в мистецтві. А в житті вона може допомогти? Ну, тобто люди, які хочуть навчитися, вони навчаються більшості для себе просто. Чи для можливо життя, просто чи для як? Комунікації? Для чого? Я всі правила, в імпровізації також є правила. І всі правила імпровізації, вони проєктуються легко на життя. Одне моє з улюблених правил – це якраз гра як дитина. Гра як дитина – це значить, що треба згадати просто, коли ти був дитиною, як тобі легко було вийти на майданчик, познайомитись з кимось, завести друга, не турбуватися. Ми були не зашорені, не зіпсовані соціумом. Не захейтені. Не було вже коментів не було, ми не читали їх. І нам було легко, ми не розуміли цього. І тому я кожного разу кажу, коли ви виходите на сцену, або коли ви навіть в житті спілкуєтесь з кимось, згадайте ці відчуття, згадайте, коли ви були дитиною. І я впевнений, що якщо ти на сцені, глядач це відчує, якщо ти спілкуєшся з людьми, партнер це відчує. Це 100%. Але ж є люди, які від народження сором'язливі. Їм незручно виходити, наприклад, на той самий майданчик. Їм незручно іноді в транспорті голосно сказати зупинити. Навіть то сказати, знаєте, просять. Так. Ну, давай, Коля, скажи, а Колю вже тіпає. Коля вже не може, не то, що він встати не може нормально. Я буду з цим боротися і скажу, що це не дуже велика правда, тому що немає не народжується таким. А от давай, якщо сформулювати, кому ти радиш піти в школу імпровізації? Раджу всім іти в школу імпровізації. От якраз ті, хто себе почуває, Варя, так як ти сказала, те, що ми назвали. Ніякого сором'язливо, незручно, некомфортно, хтось почує мій голос, а мені не подобається, як звучить мій голос. А що мені голос скажуть? Оцінка, невпевненість, я раджу до нас прийти, ці всі шори познімаються дуже швидко. А як взагалі виникла в тебе ідея ось цієї школи імпровізації? Бо ми з тобою зустрічалися там, як з актором, і як з шоуменом, але оця школа імпровізації, як виникла в тебе одного дня ідея, щоб втілити її в реальність? Я
обожнюю імпровізацію. І ще з театру «Чорний квадрат», коли я вже був актором, то при театрі була студія. І деякі заняття по імпровізації я проводив. Це дуже маленькі кількості. Але з кожним часом він же якось цей скіл все ж таки набирається в мене, ця чаша наповнюється. І я прийшов до того, що хочу з кимось поділитися цим досвідом, цією інформацією, все, що в мене є про імпровізацію. Тобто ти це сформулював в певну науку і знання? Систематизувався? Звісно, звісно. Я ж кажу, це є правила, правила, які пояснюються, правила, які доступні, нічого важкого немає. Їх просто треба зрозуміти. Я думаю, що кожна людина може це зрозуміти. А якщо все ж таки, ну от ми намагаємось закликати людей до того, щоб всім треба трошки перезавантажувати мозок. Є можливість там відвідати українське кіно, сходити просто в театр, подивитися, виключити, переключитися. Ми розуміємо, що Телеграм все одно буде присилати безкінечне повідомлення. Так. Це теж може бути такою собі перезавантаженням. Так, віддушення. Звісно, 100%. По-перше, це школа імпровізації. У вас буде свій колектив, у вас будуть люди, з якими ви навчаєтесь. Знаєте, ну згадайте теж студентські роки або школу. Коли ви з однокласниками, коли ви товаришуєте, часто товаришуєте, не знаю, за щось або проти когось. У мене тут два варіанти. Або вам не подобається препод, і ви проти нього всім колективом. Або у вас класний викладач, і ви поважаєте, любите його, тому ходите до нього. А колектив – це ж, не знаю, якась… Чутливий організм. Дуже чутливий, да? Матерія, така висока матерія. І тому ви саме в школі імпровізації знайдете, я думаю, тих людей, які вам по духу, по вайбу, по енергетиці будуть. Ти згадав «Чорний квадрат». А це… І ти сказав, що були якісь заняття. Тобто, я так розумію, що в Україні до цього не було окремої школи прямо імпровізації. Театр «Чорний квадрат» з 92-го року. Ні, як квадрат. І він був чиста школа імпровізації. Тобто ви... Студія школа імпровізації. Театр, студія школа, так була така. І «Чорний квадрат» це на пострадянському просторі це перший театр, який займався імпровізацією. Взагалі, просто. І потім це переросло. Зібрало 6 людей, зробили театр, потім це переросло в студію, вони почали навчати, брати. І це вже такі, повномасштабна така історія стала. І ви зараз якби створюєте своє, нове, з іншого Я взагалі погляду. Планую зробити рух, тому що... Рух? Рух, так. Ага. Такий, знаєте, як Ліга сміху, була як стендап. А це імпровізація, це окремий рух, і він такий потужний, там перспектив так багато. Це ти вже, коли вийдеш за межі школи. Взагалі ти кажеш, що навчання. Будь-яке навчання має там дзвіночок і дзвіночок. Скільки триває твоє навчання в школі імпровізації? Дипломи, не знаю, вручення, якісь там етапи, як це все відбувається? Буде курс, в курсі два. Що акторські сім'ї не тримаються довше 3 днів. Є виключення, звичайно, Сумська і інші, але як у вас? І що, імпровізація допомагає? Тільки імпровізація. Якщо щось йде не так, якісь є темні хмари, тільки імпровізація, по-іншому – ні. Але ж в сімейній рутині ці жарти вже не смішні, коли відро все одно залишається невинесене. А в чому сила імпровізації? Що ти сам себе дивуєш часто. Ти на сцені можеш себе… От коли в тебе є сценарій, ну важко себе здивувати. А коли це імпровізація, то дуже легко. Дуже легко. Я в мене хвилиночка, я ще хочу запросити вас. Ми нещодавно з Лігою життя, благодійною організацією, робимо зараз табір, відкрили для дітей, переселенців ВПО, які з деокупованих територій, Маріуполь, часів Яр. І там приходять зіркові гості, я буду з ними грати в імпровізацію, тому запрошую вас також в гості до нас. Цей табір десь під Києвом, де вони відбуваються? Я зараз не можу сказати, для безпеки не можу сказати, але повідомлю обов'язково, і там будуть і військові, і діти. Там. А можна якось, якщо нас зараз хтось дивиться, хто у кого є в сім'ї ці діти або ці діти, звісно. Як до вас можна туди потрапити, чи можна потрапити, як ця схема відбувається? Вони можуть комусь написати? Ліга життя.
фонд «Ліга життя», ага, можна знайти в соцмережах і написати. В крайньому випадку можете мені в дірект написати, якщо не зв'яжетеся. Це безкоштовно. Це безкоштовно. Це безкоштовно. Це крута психотерапія. Це якраз і є психотерапія, тому що діти з деокупованих територій, вони якби прийшли до того, що ми бачили, що вони бояться військових. Mm-hmm. І тому запросили військових і зірок, щоб налагодити ці всі відносини. Щоб... А ви вже пробували? У вас вже були багато, вже було гостей, багато у нас зіркових. І от, А як діти, як вони змінюються? Що відбувається з ними, коли як трансформуються? Діти як? Знову до імпровізації. Діти як формуються як особистість? Через гру. Угу. Тому потрібно спілкування проводити через гру. Угу. І тому, якщо я в імпровізації, то хтось, можливо, в косі якась просто теж улюблена гра. Можливо, угу, якщо хтось прийде з журналістів, то проведе інтерв'ю. Не знаю, ма така легенька для дітей. Так, сольний концерт, школа імпровізації, табір. В твоєму житті повністю все заповнено. Чи залишиться місце акторській кар'єрі твоїй? Я не знаю. А що я актор, та? Ну, ти знімався. Я знімався десь трішки. Ну, не знаю. Я думаю, а хто визначає, що я актор? Тільки ти сам. Це ж не я визначаю, так? Якщо ти захочеш, якщо ти будеш приймати. Тобто ти готовий далі? Я готовий приймати свою акторську діяльність. Запрошуйте режисери, продюсери. Все буде. Слухай, зараз трошки доведеться поімпровізувати або повідгадувати. У нас є така коробочка. Олена Брайченка регулярно в неділю нам приносить загадку, і ми намагаємось разом з нашими глядачами відгадати. Вона дає підказки. Тут не треба з голови щось придумувати. В нас є, що нам Олена напідказувала? Що в коробці? Що в коробці? Отже, так, цей продукт ми отримуємо із рослин, яка родом з Північної Америки. Для багатьох рослин, з якої цей продукт добувають, стала символом України. Так, цей продукт має велику кількість вітамінів, їдять сирим, смаженим, додають до салатів та хлібу. Із нього також виготовляють різні види солодощів. Були різні варіанти глядачів у нас на сторінці в Інстаграм. Почекай, дай місце для імпровізації. Не будемо підказувати. Мені так сказати? Так, так. Як ти думаєш, варіант, що це може бути? Мені тільки одне в голову прийшло – соняшник. Ну, мені приходили і картоплі, і цибулі. Ми з картоплею не застрілися так. Бачиш, яка в мене широка імпровізація. Через символ України? Це, по-перше, це і символ України, це і багато з нього продуктів беруть. Це можна їсти і смаженим, це додавати в салати зерня та почищені можна. Ну, все дуже логічно. Давай зазирати. Давайте зазирати, тим більше і правда, більше глядачів написала, що це соняшник. Серйозно? Ти не просто імпровізація, ще розумна імпровізація. А ну, посмажена чи ні? Так, соняшник посмажена, соняшник це класно. Ну що, зернятка, символ України, соняшник, була така сьогодні у нас загадка. Дякуємо вам, що були сьогодні з нами активними. Дякуємо тобі. Дякую вам. Сподіваюся, що такої легкості, балакучості, імпровізації, звичайно, яка буде допомагати психологічно, буде з'являтися більше у житті наших людей. Так, а на сьогодні кажемо до побачення. Вже наступна субота разом з вами, як завжди. Ранок марафон, па-па! Що акторські сім'ї не тримаються довше 3 днів. Є виключення, звичайно, Сумська і інші, але як у вас? І що, імпровізація допомагає? Тільки імпровізація. От, якщо щось йде не так, якісь є темні хмари, тільки імпровізація. По-іншому – ні. Але ж в сімейній рутині ці жарти вже не смішні, коли відро все одно залишається невинесене. А в чому сила імпровізації? Що ти сам себе дивуєш часто? Ти на сцені можеш себе. От коли в тебе є сценарій, ну важко себе здивувати. А коли це імпровізація, то дуже легко. Дуже легко. Я в мене хвилиночка, я ще хочу запросити вас. Ми нещодавно з Лігою життя, благодійною організацією, робимо зараз табір, відкрили для дітей, переселенців ВПО, які з деокупованих територій, Маріуполь, часів Яр. І
Там приходять зіркові гості, я буду з ними грати в імпровізацію, тому запрошую вас також в гості до нас. Цей табір десь під Києвом, де вони відбуваються? Я зараз не можу сказати, для безпеки, не можу сказати, але повідомлю обов'язково, і там будуть і військові, і діти. Там. А можна якось, якщо нас зараз хтось дивиться, хто у кого є в сім'ї ці діти або так, ці діти, так, звісно. Як до вас можна туди потрапити, чи можна потрапити, як ця схема відбувається, вони можуть комусь написати? Ліга життя. Фонд «Ліга життя» можна знайти в соцмережах і написати. В крайньому випадку можете мені в дірект написати, якщо не зв'яжетеся. Це безкоштовно. Це безкоштовно. Це крута психотерапія. Це якраз і є психотерапія, тому що діти з деокупованих територій, вони якби прийшли до того, що ми бачили, що вони бояться військових. І тому ми запросили військових і зірок, щоб налагодити ці всі відносини. Щоб... А ви вже пробували у вас? Вже було гостей, багато у нас зіркових. І от, А як діти, як вони змінюються? Що відбувається з ними, коли як трансформуються? Діти як формуються як особистість? Через гру. Тому потрібно спілкування проводити через гру. І тому, якщо я в імпровізації, то хтось, можливо, в косі якась просто теж улюблена гра. Можливо, якщо хтось прийде з журналістів, то проведе інтерв'ю. Не знаю, ма така легенька для дітей. Так, сольний концерт, школа імпровізації, табір. В твоєму житті повністю все заповнено. Чи залишиться місце акторській кар'єрі твоїй? Я не знаю. А що я актор, та? Ну ти знімався. Я знімався десь трішки. Ну не знаю. Я думаю, а хто визначає, що я актор? Тільки ти сам. Це ж не я визначаю, так? Якщо ти захочеш, якщо ти будеш приймати. Тобто ти готовий далі? Я готовий приймати свою акторську діяльність. Запрошуйте режисери, продюсери. Все буде.